На головній площі міста 17 червня було людно. Тут зібралися працівники філії облавтодору з усієї Тернопільщини. Люди кажуть, скоро не матимуть за що купити найнеобхідніше. Адже зарплати їм не виплачують вже кілька місяців. За лютий люди не отримали 70% заробленого. А від березня, запевняють пікетувальники, гроші їм не платять взагалі. Його, дивіться, бачите, як я ходжу, як то його. Ну, ми хочемо добитися, щоб щось нам заплатили, ну як вже, скільки вже будемо терпіти, розумієте? То вже все переходить всякі рамки. Незадоволені люди і тим, що їх перевели на триденний робочий тиждень. Зараз літо, самий розгар робити дороги. Ми перейшли на трьохденний робочий тиждень. А коли ми будемо робити дороги? Погодьтеся зі мною. Зимою ми як зараз не зробимо, то наче ми круглий рік не зможемо робити. У нас так короткий час, починаючи від травня місяця до ранньої осені, що ми можемо робити дороги. А ми не робимо, ми перейшли на трьохденний робочий тиждень. Наразі працівникам заборгували близько 4,5 мільйонів гривень. В службі автомобільних доріг кажуть, частина грошей є. Однак виплатити їх наразі неможливо. Кошти затримує казначейство. Поступило нам з Києва 2 мільйони 200, які ми всі до копійки спрямували для виплати зарплат. Тобто ми вже дали поручення, ну, платіжне поручення в державне казначейство для одержання живих грошей. Сьогодні тільки в мене з'явилася інформація, що державне казначейство назбирало тільки 300 тисяч. З 2 мільйонів 200 живих грошей назбирали 300 тисяч. Щодо триденного робочого тижня, то, як пояснили в облавтодорі, на такий крок змушені були піти з метою економії коштів. Замовлення від основного замовника служби автомобільних доріг на цей рік заплановано 52 мільйони. Значить, з цих 52 мільйонів служба нам 20 мільйонів проплатила, 22 мільйони висить виконаних робіт неоплачених, залишається до кінця року 10 мільйонів. А 10 мільйонів – це орієнтовно робота 2 місяці. І по закону ми маємо право людей відправляти за власний рахунок тільки на 2 тижні. Значить, ми вдалися до таких мір, що зробили скорочений робочий тиждень. З театральної площі люди вирушили просто під будівлю ОДА. Якщо їхні вимоги не будуть задоволені, пікетувати. Чоловік потрапив під колеса тролейбуса на проспекті Степана Бандери у понеділок після 20:00. Він переходив дорогу у непризначеному для цього місці, як наслідок ледь не втратив життя. Пішохід отримав тілесні ушкодження, а саме це закрита черепно-мозгова травма та перелом тазу. Винуватця даної дорожньо-транспортної пригоди становить суд. От на даний момент проводяться слідчі дії, встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Очевидці дорожньо-транспортної пригоди не приховують емоцій від того, що сталося, і захищають водія тролейбуса. Шофер бідний, ні сні він, там і тормозів. Він так тормозив, що всі попадали. Та як він раптом зразу мені стіло під його. Під стіло. Зразу під його колеса. Ви мудриться, що під його не було, він там і 2 рази вскочив, а ну п'яний був. Я ж бачила, бідний шофер. Наразі чоловік перебуває в університетській лікарні у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. Стан потерпілого стабільний, проте важкий. Пацієнт, який отримав травму в дорожній пригоді, поступив в дуже важкому стані. На сьогоднішній день його стан стабілізований, але залишається вкрай важкий і загроза його життю. Є. Йому надається абсолютно адекватна медична допомога, яка полягає в усуненні тих наслідків тої страшної травми, яку він отримав. Додамо, потерпілого з-під коліс тролейбуса витягували очевидці. Люди кажуть, електротранспорт їхав не швидко. Поки сесія Тернопільської облради запізнювалася майже на годину, під стінами будівлі стояли біженці зі Слов'янська, як дорослі, так і ще зовсім діти. У руках і на вустах прохання змінити командування українських військових. У Слов'янську війна. Наші воїни борються, а їхні командири, вони зраджують їх, і вони просто так помирають. І ми хочемо, щоб змінили командирів. Чому Михайло Нечипоренко залишив Слов'янськ і переїхав на захід, коли місцеві хлопці відстоюють його ж місто, пояснив. Сьогодні вночі тут, у Тернополі, в нього та дружини народилася донечка. Я там і залишався. У мене просто особисті сімейні стосунки склалися так, що я не мушу тут деякий час бути. От і все, і не більше того. Я тут тільки буквально 2 тижні.
От, і я приїхав сюди, ну, з серйозних сімейних причин. До того я, ну, чим міг, допомагав нашому війську, я збирав інформацію. Я позвонив своїм знайомим, що давайте якась, ну, це так, пробний камінь, якби. Я кажу, давайте всеукраїнську акцію, взагалі треба вже мітинг якийсь проводити, дійсно, в Києві. Я згоден з цим, але поки що треба починати десь. Коли депутати облради все ж зібралися, прийняли звернення до президента, голови Верховної Ради щодо введення воєнного стану на Донеччині та Луганщині, проведення масштабної військової операції, розірвання дипломатичних відносин з країною-окупантом, розслідування антинаціоналістичних злочинів і навіть запровадження смертної кари за державну і військову зраду. Також обранці підтримали пропозицію народного ополчення дбати про безпеку на території області. Проте починати воєнний стан тернопільські депутати порадили з Верховної Ради. Де тільки 226 депутатів спромоглося проголосувати за притягнення до кримінальної відповідальності нардепа Царьова. Більше як 170 депутатів є потенційними зрадниками України. Чи може така Верховна Рада існувати? Тому я пропоную доповнити це звернення ідеєю розпуску Верховної Ради України. І якщо ми говоримо про те, що має відбутися перезавантаження України, то ми маємо привести в норми відповідного законодавства і Тернопільську обласну раду, термін повноважень якої завершився в березні цього року. Обранці Тернопільщини схвалили міжбюджетний трансферт з львів'янами, затвердили виконання бюджету за перший квартал 2014-го та прийняли наступні зміни до нього. Переміщення коштів між кодами функціональні класифікації видатків з поточних на енергоносії. Наступне питання – це надання трансферту, який ви вже проголосували про угоду, 1 мільйон гривень Львівському обласному бюджету і зміну головного розпорядника коштів по субвенційних коштах по дорогах. Це із житлово-комунального господарства міняється головний розпорядник на департамент розвитку інфраструктури обласної державної адміністрації. Серед інших питань, які винесли на розгляд сесії, все ті ж проблеми зі сміттєзвалищем, які зараз турбують мешканців Ігровиці, та нестача приміщень для батальйону «Тернопіль». Я кожен день вдихаю певну кількість диму, причому я довію того диму, який йде з свалки. Я виступив і наведу факти, через що такий бардак твориться на звалищі. Батальйон нараховує 200 чоловік. Зрозуміти, що потрібно десь розмістити людей, де б люди проходили навчання, де б люди проходили тренування, зрештою розмістити амуніцію і зброю і проводити відповідні вишколи. Пропозиція є надати можливість розмістити батальйон «Тернопіль» на територію колишньої артилерійської бригади, де зараз розміщується батальйон територіальної оборони. Також депутати облради встановили порядок використання і розподілу надходжень від збору за першу реєстрацію транспортного засобу. Тернополянин Олександр Бурко розповідає, за житлове обслуговування не платить вже близько 5 років. Принципово, адже запевняє, виконаної роботи не бачить. Чоловік проживає на вулиці Броварній у 14-му будинку. Балансоутримувачем його дому є підприємство Коменерго Тернопіль. Однак, запевняє чоловік, жодних робіт з утримання житлового фонду не проводять. Відтак судилися вже неодноразово. Не плачу підставно. Три судових накази судом Тернопільським міським судом скасовано. Відповідно, очевидно, були підстави для їх скасування. Не плачу за ті послуги, котрі мені не надавалися. Тобто це законна позиція, це треба розуміти, що людина повинна платити за те, що вона реально споживає. У нас ніби на сьогоднішній день 21 століття, ніяких данин ніхто нікому не платить. Через борги, розповідає пан Олександр, у нього виникли проблеми з отриманням необхідних довідок. Дана команда працівникам ЖЕКу не видавати довідок до особливого розпорядження директора, оскільки там є якась заборгованість. За втручання прокуратури 2 рази ці довідки видавалися мені, зокрема, на сьогоднішній день питання повторюється 3-й раз. Останнього разу, коли я до нього звернувся, довідку мені видали після самі паспортисти, але підпис директора – це була величезна проблема. Зараз, за словами чоловіка, мешканці будинку вкотре шукають справедливості в прокуратурі міста. Подана заява стосовно того, що відбувається елементарне зловживання службовим становищем з боку керівника даного підприємства, вчиняються дії, які попередньо кваліфіковані як самоуправство, перевищення самої прокуратури, перевищення службових повноважень, а також
буде розглядатися питання щодо отримання прибутку без достатніх підстав і без виконання послуг. Пан Олександр не єдиний мешканець цього будинку, хто від роботи комунальників, м'яко кажучи, не в захваті. Сусіди чоловіка скаржаться. Під час дощу на верхніх поверхах тече дах, а ходити сходинками просто небезпечно. Люди переконують, якщо довколишні будинки хоч якось облагороджують, то їхній минають. Ще ні разу ремонт такий не був зроблений. Раніше, в такі роки, я знаю, 60-ті, до другого поверху побілили, а там вже зверху як попало. І скільки разів не зверталися, в міську раду я писала, тому що живу на четвертому поверсі і весь час тече. На кухні так текло, що прямо підставляла тазик, і от за 2-3 години той тазик треба було міняти. Якщо б ви зафотографували наші ступеньки, дважды уже люди ломали руки и ноги. Так же нельзя относиться к нам. А деньги в среднем каждый подъезд платит вот это около 4000. Наш дом за месяц платят коммунальные. Немає в будинку і підвалів. Старими користуватися, кажуть люди, давно неможливо. Тому місця для схову своїх речей доводиться шукати деінде. Незадоволені мешканці і станом дитячого майданчика. Ми зв'язалися із підприємством Коменерго Тернопіль. Телефоном нам вдалося поговорити з жінкою, яка представилася майстром даної дільниці. Пані Марія запевняє, про недоліки знають, план мають, тому будуть робити все, що в їх силах. Будинкова територія прибирається. Зараз другий раз вже там косили. Сходова прибирається, прибудинкова прибирається. Покрівля там текла на квартирою 25-ї, вроді би. Ми її зробили. Там ще сходи маємо зробити. І східні площадки стоїться. Там ми її там робили. Підвалів там немає. Там підвали колись були, але вони, люди ними не користуються. І ми їх включаємо в капітальний ремонт, щоб нам виділили кошти, щоб людям побудували нові підвали. Також протягом кількох днів ми намагалися зв'язатися з керівником підприємства. Втім, поспілкуватися з Ігорем Кравцем нам так і не вдалося. Однак ми готові надати йому можливість в будь-який час висловити своє бачення ситуації. Про зміни руху через ремонт з Бараської водіїв попереджали заздалегідь, каже начальник міського управління транспорту. Але деякі із них вирішили нові маршрути скоротити, і через це на дорогах міста виникали певні непорозуміння із мешканцями. Проте їх вдалося залагодити. Водії шукали собі шляхи якнайкоротші. Коли про це ми взнали, негайно була реакція, негайно були і я на маршрутній мережі, і в тих місцях, де порушується вона, і заступник. І ситуація вже сьогодні, в дану хвилину навіть, вона вся абсолютно є нормальною, і транспортні засоби громадські пасажирські їздять так, як їм було приписано змінами в схемах маршруту. Водії до перекриття руху ставляться по-різному, але чимало з них готові терпіти незручності заради ремонту дороги. Не ремонтують дороги, то буде краще, у нас така дорога. Звичайно, що незручно, тому що рух ускладнений. Державтоінспектори кажуть, водії до тимчасових змін потрохи звикають. Найбільша напруга на дорогах виникає у час пік, тоді рух утруднений. Зранку був утруднений з 8 до 9 рух, а так наразі вже все нормально. Тому що водії зараз не знають, не дуже ознайомлені, що рух перекритий трошки. В зв'язку з цим виникають питання, а так все нормально. Інспектори кажуть, спершу люди своє невдоволення не приховують, але як дізнаються, що дорогу перекрили через ремонт, до ситуації стають поблажливішими. Злодія, який спеціалізувався на квартирних крадіжках шляхом вільного доступу, викрили тернопільські міліціонери. Забули зачинити вхідні двері свого помешкання і позбулися грошей, мобільних телефонів та інших цінних речей. Така неприємність спіткала не одну кременецьку сім'ю. Про факти крадіжок потерпілі повідомили працівників місцевого райвідділу міліції. За словами начальника Кременецького райвідділу міліції Василя Крайника, останнім часом до правоохоронців почали надходити заяви від жителів райцентру про крадіжки з їхніх квартир. Заявники скаржилися, що вночі невідомий проникає до помешкань і виносить звідти майно. Спільне в усіх зверненнях – безпечність господарів, які забували на ніч замикати вхідні двері. Міліціонери дійшли висновку, що до вчинення крадіжок може бути причетна одна і та ж сама особа. І не помилилися. За деякий час оперативники вийшли на слід квартирного злодія. Ним виявився 31-річний уродженець села Жолоби. Протиправним чоловік займається не вперше. За майнові злочини неодноразово відбував покарання у місцях позбавлення волі. Лише півроку тому звільнився з в'язниці, де провів 5 років за незаконне заволодіння транспортним засобом. Після ізоляції повернутися в рідне село не поспішав.
подався у Крим в гості до знайомого, з яким потоваришувався у в'язниці. Та на півострові довго не затримався. Після анексії Криму Російською Федерацією змушений був повернутися на Кременеччину. Злодійське ремесло знову згадалося. Як з'ясувалося під час досудового розслідування, підозрюваний вночі ходив під'їздами багатоповерхівок і шукав незамкнені двері. Удача не раз посміхалася злодіїві. З однієї квартири викрав 3 мобільних телефони, з іншої виніс ноутбук та понад 3500 гривень. Щоправда, були випадки, коли господарі прокидалися і заставали злодія, так би мовити, на гарячому. Та це не лякало підозрюваного. Він брав усе цінне і хутко втікав з чужої квартири. Крадені речі тут же збував, а гроші витрачав на власні потреби. Наразі підозрюваний арештований. Йому інкримінують частину 3 статті 185 та частину 1 статті 186 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування.